Засвіти в серцях наших, владико чоловіколюбче, нетлінне світло Твого богопізнання. Відкрий духовні очі нашого ума, щоб ми розуміли Твої євангельські проповідування. Вклади в нас і страх блаженних Твоїх заповідей, щоб, перемігши всі тілесні похоті, ми провадили духовне життя, думаючи і діючи усе, що угодне Тобі. Бо Ти є просвічення душ і тіл наших, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим і животворним Твоїм Духом, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. З Євангелія від Йоанна. В той час Ісус прибув до одного міста в Самарії, яке називається Сихар, близько поля, яке дав був Яків своєму синові Йосифові. Була ж там криниця Якова. Ісус, утомившись з дороги, сів біля криниці, було близько 6-ї години, аж ось надходить жінка з Самарії води набрати. Ісус каже до неї: «Дай мені напитися». Учні ж його пішли були до міста купити харчів. Каже до нього жінка-самарянка: «Ти є юдей і просиш пити в мене, жінки-самарянки? Бо юдеї не пристають із самарянами». Ісус у відповідь сказав до неї: «Якби ти знала дар Божий, і хто той, що тобі каже, дай мені напитися, ти попросила б у нього, і він дав би тобі води живої». Мовить до нього жінка: «І зачерпнути немаєш чим, пане, і криниця глибока. Звідкіль, отже, у тебе вода жива? Хіба ти більше від батька нашого Якова, що дав нам цю криницю, і сам пив з неї, і сини його, і худоба його?» Ісус у відповідь сказав їй: «Кожен, хто п'є цю воду, знову захоче пити. Той же, хто питиме воду, якої я дам йому, не матиме спраги повіки. Вода, бо що я дам йому, стане в ньому джерелом води, яка тече в життя вічне». Каже до нього жінка: «Дай мені, пане, тієї води, щоб я не мала більше спраги і не приходила сюди черпати». Він каже до неї: «Іди, поклич твого чоловіка і вернися сюди». Озвалася жінка і каже: «Нема в мене чоловіка». Ісус відповів їй: «Добре ти сказала, нема в мене чоловіка. П'ятьох бо мала ти чоловіків, і той, що тепер у тебе, не чоловік тобі. Правду ти сказала». Жінка до нього каже: «Бачу, пане, що ти пророк. Батьки наші на цій горі поклонялися, ви ж говорите, що в Єрусалимі місце, де треба поклонятися». Ісус каже до неї: «Повір мені, жінко, надходить час, коли ні на цій горі, ні в Єрусалимі не будете поклонятися Отцеві. Ви поклоняєтесь тому, чого не знаєте, ми ж поклоняємось тому, що знаємо, бо від юдеїв приходить спасіння. Але надходить час, ба вже й тепер він, що справжні поклонники Отцеві кланятимуться в дусі і правді, і таких поклонників Отець собі шукає. Бог є Дух, і ті, що Йому поклоняються, повинні в дусі і правді поклонятися». Жінка до нього каже: «Знаю, що має прийти Месія, тобто Христос, і як прийде, все звістить в нам». Каже їй Ісус: «Це я, що розмовляю з тобою». Тут надійшли його учні і дивувалися, що він розмовляє з жінкою, однак ні один не спитав, чого хочеш від неї, або чому розмовляєш з нею. Жінка покинула свій глечик, побігла в місто і каже людям: «Ходіть, подивіться на чоловіка, який сказав мені все, що я зробила. Чи не Христос він?» І вийшли з міста і пішли до нього. Учні тим часом стали просити його, кажучи: «Їж, учителю!» Він сказав їм: «Я маю їсти їжу, якої ви не знаєте». Учні заговорили один до одного: «Чи не приніс хто йому їсти?» Каже до них Ісус: «Їжа моя – чинити волю того, хто послав мене, і звершити його діло. Хіба ви не кажете, що 4 місяці і жнива настануть? А я кажу вам, підведіть очі ваші і гляньте на ниви. Вони вже для жнив спілі. Хто жне, бере свою нагороду, і хто збирає плоди для життя вічного, щоб сіяч із жінцем раділи окупі». В цьому справджується прислів'я: «Хто інший сіє, а хто інший жне, я послав вас жати те, коло чого ви не трудилися. Інші трудилися, ви ж у їхню працю вступили.
Численні самаряни з того міста увірували в нього через слова жінки, що посвідчила: «Він сказав мені все, що я зробила». І коли прийшли до нього самаряни, просили, щоб лишився в них, і він лишився там 2 дні. Та й багато інших увірували через його слово. І вони сказали жінці: «Тепер уже віруємо не через твоє слово, але тому, що самі чули і знаємо, що він справді Спаситель світу Христос». Сьогоднішнє Євангеліє розповідає нам дуже добру вже сцену зустрічі Ісуса і самарянки при криниці Якова. Є стільки цікавих деталей цього місця, в якому Ісус зустрічає жінку. Яків дає криницю, тобто наділяє землю, на якій була криниця, своєму синові Йосифові, той, котрий був відкинутий братами, той, який був проданий, і той, завдяки кому вони спаслися. Тут знову маємо при криниці Якова того, хто є спасінням, хоча також і є і відкинутий, і буде піднесений, як пригадує часто євангелист Йоанн у словах Ісуса. Той, хто є сущий, а сьогодні до самарянки, коли об'являється, каже: «Я і той, хто з тобою розмовляє». Власне, є така велика різниця в тому почитанні, про яке чуємо, каже Ісус за самарян, що почитають того, кого не знають. Тобто мають місце, в якому збираються на молитву, але десь втратили розуміння, ким є Господь, яким Він є. І навіть більше, втратили розуміння, чи може Бог до них промовити. Ісус себе об'являє як Господь, як Бог, який промовляє, який постійно розмовляє з людиною і її шукає. Самарянка мала шість чоловіків, не могла знайти свого щастя. І цікаво є, що цей сьомий чоловік, якого зустрічає Господь, показує їй правдиву дорогу до щастя. Показує того, хто може наповнити людське серце щастям своєю присутністю, вказує на Бога. І тому ми бачимо також, це неначе ці етапи, які проходить самарянка у розмові з Ісусом, у спілкуванні з Ним. Бачу, ти є пророк, бачу, ти є Месія, ходіть, подивіться, може, Він є саме той, кого ми очікуємо, не знаючи, очікуємо і потребуємо. Господи Ісусе, дай і влий в наше серце щирість, яка дозволить нам також з Тобою спілкуватися і пізнавати Твою присутність і значення Твого Слова в нашому житті. Влий в наше серце Твою благодать, щоб ми могли піти за Тобою, слухаючи Твоє Слово, і перемінювати наше життя. Дай нам відвагу шукати Тебе, єдине щастя нашого життя. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.